Агресивне НАТО та націоналіст Зеленський. Під час першої за 2 роки прямої лінії російський президент Владимир Путін розповів про ворогів батьківщини. 222 хвилини престарілий диктатор з усіх російських приймачів бідкався на підступний захід, бо саме звідти, мовляв, намагаються посварити українців та росіян. Я вважаю, що вообще українці і русські – це вообще один народ. Вот смотрите, евреи в Израиль приезжают из Африки, из Европы, из других стран мира. Вот из Африки вообще черненькие приезжают. Есть внешние факторы. Что имею в виду? Русский народ всегда старались растащить и раздробить. Помітив американських шпигунів і поблизу кримських берегів. Спеціальний розвідувальний літак, за словами Путіна, спостерігав за діями російських військових в окупованому Криму. Саме за вказівкою Сполучених Штатів, каже, до мису Фіолент спрямували британського есмінця «Дефендер». Ради чего это все делается? Ради того, чтобы подчеркнуть, что эти люди без уважения относятся к выбору крымчан о присоединении к Российской Федерации, они там чего-то не признают. Ну хорошо, не признавайте дальше. Зачем провокации подобного рода осуществлять? Вот вы сказали, что мир стоял на грани мировой войны. Да нет, конечно. Даже если бы мы потопили этот корабль, все равно трудно было бы представить, что мир стал бы на грани Третьей мировой войны. Потому что те, кто это делают, знают, что они не могут выйти победителями из этой войны. Котре перейнявся диктатор і долею русських в Україні. Перебрехав законопроєкт про корінні народи, поданий до Верховної Ради, і додав, що українська влада робить все, щоб викорінити російську мову. Вынуждены переписываться, что они чувствуют себя людьми второго сорта. Это приведет к сокращению общего числа русских. Это, знаете, сопоставимо так по своим негативным последствиям с применением какого-то оружия. Массового поражения. Это серьезное дело. Но вот выдавливают русский язык из практической жизни реальной. Все це на совісті націоналіста Зеленського, яким керує Вашингтон, заявляє Путін. Тому, мовляв, і перемовин з президентом України не вестиме. Ну что встречаться с Зеленским? Если он отдал свою страну под полное внешнее управление. Ключевые вопросы жизнедеятельности Украины решаются не в Киеве, а в Вашингтоне. Загалом Путін відповів на 68 запитань. Часами пряма лінія переривалася, питання не доходили буцімто через хакерські атаки. А насамкінець пообіцяв росіянам світле майбутнє та здобутки, але які – не уточнив. Владислав Стожук, Заман, АТР.